Сьогодні субота, ми продовжуємо ранковий ефір. І, шановні глядачі, вже саме час готуватися до святкування Масляної, адже лишилося 2 дні. Впродовж наступного тижня багато будемо про це говорити, але сьогодні, як на мене, саме вихідний день, варто розпочати і, варто якось підготуватися. Власне, давайте разом проводжати зиму, зустрічати весну, на неї ми всі так дуже очікуємо. У цьому і не тільки. Мені допоможуть гості ранкового ефіру. До нас завітали Ганна Конушко, викладач художнього відділення Кегичівської дитячої школи мистецтв, і також вона є керівником вокального фольклорного колективу «Пелагеївська криниця». Доброго дня, пані Ганна. Доброго дня. Також з нами у студії Анастасія Сикида, вона є керівником гуртка «Народна творчість», також з Кегичівки до нас завітала, і вона є майстриною з художнього розпису. Доброго ранку, пані Анастасія. Ранку. Отже, шановні гості, я пропоную розпочати з Масляної. Чи святкуєте ви її? І як? Що стосується саме нас особисто, да? Звичайно, на протязі всього тижня намагаємося все-таки кожен день спекти смачненьких млинців, наварити запашних пухких вареників, подзвонити кому потрібно і попросити пробачення, бо це саме такий тиждень, коли... Я не гадаю, що тільки перед Масляною потрібно бути добріше і милосердніше до всіх. Це на протязі всього року треба робити. Але і просити саме... пробачення також. Або не допускати або таких не допускати, моментів, щоб просити. Так, як кажуть, от не можна грішити в цей тиждень, а в наступні що можна? Мабуть, зовсім не потрібно грішити. А в нашому Кегичівському районі зазвичай проходить такий на центральній площі, проходить свято Масляної, де проходять такий ярмарок з млинцями, звичайно, спаленням опудала Масляної. Люди святкують, співають пісень, веселяться, бо впереді піст. Угу. Пані Анастасія, а у вас, вашій родині як святкують? Так само це звичаї нашого кегичівського селища. Ми всі разом збираємось на площаді і святкуємо. Сім'ї присутні всі, приймають участь в конкурсах. Кожна сім'я пригощає млинцями своїми. Угу. Тобто такий, можна сказати, традиційний формат цього свята. Знаєте, ми так говоримо про те, що, звісно, це наші українські традиції, ми їх наслідуємо. Наскільки можна вважати, що це свято, воно ужило у сучасності, так? Як ви бачите, отой такий відгук від ваших співсельчан, так? Що ви бачите в очах людей та у серцях? Наскільки сьогодні сприймається це свято як свято традиційне, так? І як до нього ставляться взагалі? Якщо я трішки постарше від Анастасії, то, скажімо так, в моєму дитинстві ми так не сильно святкували, так? Не було такого заведено, щоб якийсь там сел, ще проводили Масляну чи якісь такі свята. Це, звичайно, стало останнім часом традиційно проводити його. І, звичайно, це ми вже коріннями звернулися до нашого, як наші бабусі святкували. Бабусі, мами, мабуть, ні. А бабусі, скоріш всього. Так що, звичайно, потрібно це свято вшанувати. Як ще раз кажу, що ставати добрішими, наїстися тих вареничків, млинців. Угу. Шановні гості, ми бачимо зараз у нас і на екрані, і ви сьогодні до нас прийшли не з пустими руками, зі своїми роботами. У вас є вихованці, так? Ви розказуєте своїм вихованцям про те, як зберігаються українські традиції, що для цього потрібно, у чому можна себе в такому сенсі реалізувати, так? Чого ви навчаєте, чого ви взагалі навчаєте, наскільки це є важливим сьогодні? Як ви сказали, що я викладач художнього відділу Кегичівської музичної школи, але саме народні традиції в народних ремеслах, так, звичайно, це є моє життя, вже так скажу, моє життя, яке я передаю, звичайно, своїм вихованцям цю частичку. І ви знаєте, з кожним роком все більше і більше діток хоче опанувати це мистецтво. Працюємо в напрямку розпису, витинанки, писанкарства. Саме Анастасія – це моя сама перша учениця, з якою ми вже знайомі. Завдяки Анні Георгіївні я, так сказати, почала малювати. Перший раз взяла пензлик в руки і захопилася. І
до сьогодні займаюся, малюю і навчаю вже своїх діток. Да. Угу. Так що тепер є моя колега, прийшла до мене в 9-річному віці, така дівчинка, захопилася розписом. І зараз ми з нею теж представляємо на всіх різноманітних виставках, конкурсах, вдвох, як в такому тандемі творчому, розмальовуємо або там дерев'яні вироби такого ужитку. Ну, а з більш меншими діточками, коли вони приходять навчатися, дуже полюбляють зараз і також є керівником гуртка писанкарства, угу, теж при Кийчівському БДЮТ, де дітки з великим задоволенням малюють писаночку. Тому що коли дитинка стає і вона бере те яєчко, вона не знає, а як же ж це яєчко, через декілька там хвилин воно стане якраз яскравим витвором мистецтва. От коли вона бере той писачок та веде по тому яєчко, і вона ще не розуміє, це коли маленьке приходить, що ж воно далі буде. Коли ми починаємо занурювати фарбу, вона достала, а тут малюночок видно, і одразу і хочеться приходити і знову, і знову, і знову малювати. І, звичайно, дітки, коли приходять, вони тільки роблять перші лінії, малюємо там грабельки якісь, тільки лінії. А потім, звичайно, з роками вони вже до більш таких проходять там або техніку травлення, або такі, що там вже все філігранно, скажімо так. Пані Анастасія, от ви сказали, що ви є ученицею, так, пані Ганна? Це у якому віці, нагадайте, ви прийшли? 9 років. 9 років. Давайте тоді от згадаємо, коли ви були дитиною, так? Тому що я запитую пані Ганну, що це для дітей. Розкажіть мені, як, з чим ви прийшли, так? І чому ви взагалі от все життя, так, вже займаєтеся тим, чим ви займаєтеся? Ну, наскільки це важливо? Просто ми хочемо зрозуміти, чи є сьогодні таке заняття альтернативою тому, чим взагалі цікавляться сьогодні там підлітки сучасні, так? Є. Тому що підлітки повинні займатися творчістю, пізнавати її, розвивати, любити її. І потім це покоління буде передавати своїм дітям знання ці, розуміння цього. А як взагалі можна дізнатися це, якщо не спілкуватися, не відвідувати гуртки, де вчителі розповідають про це, як правильно робити, як правильно починати це все, і деталі оці всі, вироби теж народного, саме народного. Угу. Давайте тоді перейдемо до робіт, з якими ви до нас завітали. Ну, розкажіть нам про них, що це у нас таке в студії? Так, ну це все-таки художній розпис, коли ми малюємо по дереву. Ну, не могли сьогодні представити більше таких, але, звичайно, як подивляться, скажуть, ну це ж Петриківка, да, це Петриківка, Дніпропетровськ славиться Петриківкою, але, ну, мабуть, наша українська така душа, вона все любе красиве. Тому і ми на Харківщині яскраво також... Яскраво і багато кольорів. Так, було. Так. І ми на Харківщині також любимо, звичайно, Петриківку, але все рівно вкладаємо в своє якесь авторство. І це все виражається на наших виробах. Ну, це такі тарілочки, які можна от повісити, будь ласка, прикрасити любу оселю, яка буде надихати сидіти чи там, чи десь на кухні, чи в якомусь комусь подарувати. Особливо зараз дуже модно стало, коли хочуть зробити якийсь дорогий подарунок. Якісь там поважній людині або там дорогій людині. Тому не йдуть, не купляють в сувенірні лавки якісь китайські сувеніри, а саме замовляють якусь або таріль, або там скриньку для того, щоб подарувати ексклюзивний такий от подарунок. Якщо це такий от розпис, розписуємо також, чи там он Анастасія розписує такі лопаточки кухонні, сита, дуже красиві бувають там, або набор дощечок, я ж кажу, щоб кожна господиня змогла прикрасити свою оселю. Ну, тобто це не як не тільки як елемент декору, так? Це можна так, у побуті користуватися, так? Так, можна користуватися. Житкового характеру, так. Угу. Шановні глядачі, я вам нагадаю, що у нашій студії Ганна Куношко, вона є викладачем художнього відділення Кагачівської дитячої школи мистецтв та керівником вокального фольклорного колективу «Пелагейська криниця». І також з нами Анастасія Секида, керівник гуртка «Народна творчість» з Кагачівки і майстриня з художнього розпису. І ми, власне, сьогодні говоримо про українські традиції, про декоративно-ужиткове мистецтво, про творчість, про наші традиції, про свята українського календаря. І от, власне,
шановні гості, знаєте, сьогодні субота, вихідний день. Чим ви взагалі займаєтесь от у суботу? Так, що ми сьогодні нашим глядачам пропонуємо такі варіанти, як можна провести вихідні, і ну такі, можливо, нестандартні або якісь цікаві моменти, як ви зазвичай проводите свої вихідні. Суботу ми працюємо. Суботу працюємо, бо приходять дітки, так, заняття проходять завжди після школи, коли дітки приходять, але не завжди, як то після школи, дитинка виморена, вона приходить, ой, сьогодні хочу працювати, а сьогодні не хочу. А субота зранку проходять уроки, то приходять діточки, і ми працюємо, у нас така творча атмосфера. Ну, а потім все по домашніх справах, чи прибирання, готування. Анастасія, ви як проводите вихідні? В суботу у мене є маленький синочок, який 5 днів на тиждень в школі. А в суботу ми з ним відпочиваємо, теж прибираємо, готуємо їсти, будемо, мабуть, смажити млинці. Будемо готуватися до свята. А скажіть, до речі, що у вас можна такого побачити, так, цікавого? Що може розказати про ваш район, про ваш край, так, людині, яка просто вперше до вас завітала, і вона хоче щось там, у неї за мало часу, і вона хоче щось швидко для себе побачити або дізнатися. Куди от ви радите, так, відразу, куди піти, що побачити? Ну, ви знаєте, в нас дуже красива природа. Іноді от їду... Навіть зараз? Взимку? Навіть зараз взимку, да. Ну, до речі, якби було більше снігу, то да, можна. В нас такі пагорби гарні, де можна поїздити на санчатах, скататись. Є в нас така, називається Байбаківська балка, де справжні байбаки бігають. Це, звичайно, таке диво. Ну, це тільки ж влітку буває. Так, можна поїхати туди і подивитися на живих байбаків, які стоять і не бояться вже людей, можуть так близенько до тебе підбігти. Також дуже гарні озера, ну, ставки в нас називають ставок. Ставок, де можна порибалити гарно. А ще в нас є таке Сольоне озеро, яке до сих пір це є чудом, чудо природи. Там колись стояла якась вишка, яка як аварія виникла і пішла під воду, і так стало так посереді поля Сольоне озеро. Взагалі багато можна цього побачити. Так. Анастасія, ваше заключне таке слово, куди з дитиною можна до вас завітати, що побачити? Куди ви з дитиною от вирушаєте на вихідні? У нас є дуже гарна парк розваг, який, до речі, Анна Георгіївна теж очолила, і та, ми всі там збираємо, розмалювала, і ми проводимо там свята 1 червня. Групою небайдужих людей в Кигичівці, такою ініціативною групою людей зробили, да, парк для діточок, ну, звичайно, ні, всім селищем це робили, де зараз діточки можуть провести. З усього району тепер ми там збираємося і проводимо майже всі свята. Дитячі свята, так, так, організовуємо. Тобто ви своїми власними руками відтворили такий дитячий майданчик і створили, ну, те середовище, в якому можна з дитиною побратися. І майстер-класи, до речі, ми теж там проводимо. Проходили, да, проводили ми таке свято там до 1 червня, до День захисту дітей, де так, з такої ініціативи, де дітки змогли там хтось поліпити, хтось помалювати писанку, таке сімейне свято проводили. Так що думаємо, що ще будуть такі свята, де задоволенням приймають участь і батьки, і дітки. Шановні гості, дякую. Дякую вам, що ви завітали до нашого ранкового ефіру, що ви так довго їхали, але ж все ж таки доїхали, нормально, сподіваюсь, доїхали до Харкова. Без проблем. Все, ну, якщо ви в нашій студії, то тоді нормально. Дякую вам, ну, просто гарних вам також вихідних. І ну, робіть те, що ви робите, і, знаєте, надихайте інших людей, дітей на створення також чогось свого, чогось нового. І, ну, от, дякую за те, що ви популяризуєте українську культуру та українські традиції. Дякую вам. Шановні глядачі, нагадаю, у студії програми «Твій ранок» брали участь Ганна Конушко. Вона є викладачем художнього відділення Кагичівської дитячої школи мистецтв та керівником вокального фольклорного колективу «Пелагеївська криниця». І Анастасія Сикида, керівник гуртка «Народна творчість» Кагичівського «Бют» і майстриня з художнього розпису. Отож, шановні глядачі, ну, до Кагичівки, як мені сказали гості, їхати 4 години, але у вас же є вихідні, у вас багато часу, я сподіваюся, попереду для того, аби дізнатися щось нове та щось цікаве про свій рідний край. Отож, програма «Твій ранок» пропонує вам варіанти, і ми продовжуємо, і скоро побачимось знову.